Купив сонячні батареї і перестав платити за електрику. Її вистачає не лише на родину, а й на продаж державі. Як зекономити і ще заробити на світлі, зрозумів звичайний айтішник з Київщини. Для В'ячеслава високі комунальні тарифи не страшні. За світло він не платить ні копійки. Після постійних перебоїв із електрикою він встановив сонячні панелі, які повністю забезпечують енергією його будинок у 220 квадратів. Більше того, надлишок, який накопичується в акумулятори, чоловік продає державі. По маю місяцю у нас статистика где-то около 200 з чим-то кіловат ми потребили. І около там 450-600 кВт ми виробили. І якщо раніше В'ячеславу доводилося платити за 1 кВт приблизно 40 копійок, то тепер держава купує в нього у 10 дорожче. За зеленим тарифом – аж 4 гривні за кВт. В місяць, каже, виходить до 800 гривень. Дружина В'ячеслава Марина тепер не економить ні на освітленні будинку, ні у приготуванні в електричній духовці. У мене горіли в основному вот эти світодіодні, дуже економні лампочки. Тобто це була моя, в принципі, єдинствена підсвітка. В духовке, как правило, запекаешь 1,5-2 часа что-то, пока оно там еще тоже разогреется, оно тянет много. Щоправда, вироблену безкоштовну електроенергію через місяць-два подружжя знову почало економити. Аби на надлишку електрики можна було б заробляти. Уся система обійшлася приблизно у 7 тисяч зелених. Тут є у нас центр управління польотами, це головне управляюче устройство. Вот це у нас проводочки, які дають енергію з наших сонячних панелей. Вот, накопительне устройство, акумулятори, 4 акумулятора по 150 ампер-часов. Якщо ж власник такої системи не планує продавати електроенергію, а буде виробляти її лише для власних потреб, то і акумуляторів купувати стільки не потрібно. Це зекономить йому іще кілька тисяч доларів. Реєстрація в Обленерго, каже Марина, не зайняла багато часу і пройшла без усіляких бюрократичних тяганин. Вони там оформляли, потім потрібно, щоб купити счетчик, ось цей спеціальний, який просчитывает все. И приехал молодой человек, установил, подключил и все. То есть никаких намеков на там что-то, а вот вы нам там как-то помогите, тогда мы вам поможем, этого не было. Заробленими на сонці коштами родина майже повністю покриває рахунки за опалення. Тобто світлом вони розплачуються за газ. Але ось такі спеціальні трубки, каже В'ячеслав, невдовзі зроблять їх фактично незалежними і від блакитного палива. Я планую 2-3 таких планки встановити і забезпечити себе повністю гарячою водою і на процентів там 50-70 вирішити вопрос потребления газа. Віталій Афанасьєнко, Дмитро Орлов, Спецкор, 2+2.